Розкажіть, будь ласка, про МНТ, яке складали сьогодні. Сьогодні в нас була, так би мовити, дебютна сесія національного мультипредметного тесту. Вперше у 2024 році складали сьогодні випускники минулих років, тому що випускники 11 класів 23-24 навчального року ще не закінчився освітній процес в закладах освіти. Вони починають складання національного мультипредметного тесту з 3 червня цього року. З 60 учасників було присутньо 49 учасників, 11 не з'явилося. Думаю, всі успішно склали, так би мовити, досить швидко і спокійно відбулася сьогодні сесія. А скільки часу відбувалося складання тесту? Складання тесту цьогоріч поділяється на два етапи. Перший етап – це здача двох предметів українська мова, математика. Другий етап – здача ще двох предметів – це історія України та четвертий за вибором. Відповідно, на блок предметів, тобто на два предмети, було виділено 120 хвилин, тобто 2 години. Деякі учасники складали за годину, деякі за півтори. Тобто, а скільки тривала перерва? Перерва тривала офіційно оголошена 20 хвилин, але, наприклад, якщо учасник завершував тестування не за 120 хвилин, а за півтори години, припустимо, то для нього перерва, відповідно, була довшою. Але є спеціально облаштоване місце для перебування учасників під час перерви, тобто все забезпечено у нас, все добре.